Астрологічний прогноз на 8 жовтня. Овен. Суперечливий день. У першій половині дня багато хто з овнів відчують почуття натхнення і зможуть легко впоратися з наболілими проблемами. У відносинах з рідними – прагнення до взаєморозуміння. Але в другій половині дня краще уникати будь-яких справ і контактів. Тілець. Домашні проблеми і клопоти можуть змінити ваш настрій не в кращу сторону. Не йдіть на компроміс із совістю. Можете втратити багато вірних друзів. Події можуть серйозно вплинути на ваше уявлення про себе. Близнюки. Домашні клопоти можуть принести радість від спільних дій з близькою людиною. День сповнений планів і надій, більшості з яких судилося здійснитися. Несподіваний вчинок може стати причиною ускладнення відносин з друзями. Сприятливі дорогі покупки, крім придбання коштовностей або виробів з каменю. Рак. Ймовірно, що сьогодні вас будуть спонукати невдачі у фінансовій сфері, якщо будівництво повітряних замків затулить реальний стан справ. Ви дуже оптимістично оцінюєте ситуацію. Насправді від вас вимагається обережність і виваженість. Лев. Життєвий потенціал знаходиться на низькому рівні. Вірогідні нервові зриви, нервозність. Вмійте справлятися зі своїми емоціями. День несприятливий для будь-якої фінансової діяльності. Швидше за все, всі починання будуть приречені на провал. Діва. Радощі й негаразди в цей день будуть чергуватися. Ви зможете вирішити найболючіші проблеми. Багато з вас зазнають почуття натхнення. Ті, для кого мистецтво є справою життя, будуть щасливі. Зросте інтерес до наук. Терези. Сприятливий день для комерційних операцій, навчання, оформлення і підписання документів. Зірки рекомендують недовго роздумувати і погоджуватись на відповідні ділові пропозиції. Спільні проекти принесуть прибуток. Все, що буде відбуватися, яким би не здавалося на перший погляд, піде вам на користь. Скорпіон. День пов'язаний з ослабленням життєвої енергії. Можливе виникнення простудних і загострених хронічних захворювань. Вірогідні неприємні новини, які зможуть вивести вас з рівноваги. Спілкування з тваринами багатьом допоможе відновити гармонію в почуттях і думках. Стрілець. Радість спілкування з партнерами може бути затьмарена неприємною новиною, пов'язаною з майбутніми обтяжливими обов'язками. Несподіваний вчинок або випадково кинута фраза може стати причиною ускладнення відносин з друзями. Козиріг. Хороший день для покупок, крім нерухомого майна та меблів. В особистому житті ймовірні проблеми, які не слід приймати близько до серця. Відверта, довірлива розмова допоможе зняти напругу. Водолій. Цей день символізує мудрість, духовне перетворення. Присвятіть його всьому, що підносить дух. Надзвичайно сприятливо розпочати благодійні справи. Корисними будуть прогулянки і фізичні навантаження. Риби. Можуть виникнути серйозні фінансові проблеми. Вірогідні втрати. Не замикайтеся в собі. Вам необхідна матеріальна і моральна підтримка. Автолюбителі повинні бути гранично уважні. Це був астрологічний прогноз на 8 жовтня.